Люди, привіт усім. Це знову я. Я вибачаюсь, що там хтось зараз в прямих етерах, я знаю, там зараз Парасюк стрімить і там інші люди. І я не хочу комусь там перебивати можливість донести свою думку до інших. Але я хочу вам просто сказати прості слова. Прості слова простої людини. Ви знаєте, я ніякий не мажор, хоча в мене BMW, наприклад, да? Я ніякий там, ніякі там Медведчуки чи хтось ще мене ніколи не купляв і не купить, і все таке інше. Я хочу вам просто простими словами до вас донести, яку саме Україну я бачу. Щоб ви зрозуміли цю різницю між тим, що пропонують вам, і тим, що всі адекватні люди хочуть. Бо просто казати про те, що високі там якісь там платіжки чи щось таке, ну це таке, це проблеми і скарги можуть бути не тільки адекватних людей, а й радянських людей. Да? Радянські люди, вони люблять, щоб все було як подешевше, і щоб поменше працювати, і все таке інше. Дивіться. Мені було треба піти сьогодні в державну установу американську і отримати документи, які, ну, по-вашому, є, як це сказати, завірені документи на якусь там мою діяльність у минулому, да, що я був гарний хлопчик, що я там, може, щось не порушував чи ще щось. І в мене була одна судова справа, яку мені зараз треба, якби, докази того, як воно все закінчилося, надати другій державній установі. Так? І от я пішов в цей суд, я туди приїхав, пройшов через периметр, три охоронця і два клерка. Сучасна будівля, сучасний двоярусний паркінг. Стоїть периметр, проходиш, ствол залишив в машині, закрив бардачку. З кобурою, з іншими причиндалами пішов в суд. Все дістав, як в аеропорту, да? Продивилися на цьому моніторі, пройшов рамку, все отримав назад. Підходжу до віконець, все прозоре. Скло, там, метал якийсь блискучий, да? І бетон. І мрамором чи гранітом все вистілено. Все сучасне, все прозоре. Сидить два клерка. Одна мене підзиває, як в аеропорту виставили на це, щоб чекати, якщо людей буде. Жодної людини в приміщенні немає, жодної. Я їй кажу, так і так, там 5 років тому мені треба, щоб ви в архівах знайшли ці бумаги, роздрукували їх, це стандартна процедура, да? І вони мені потрібні завірені будуть. Вона каже, добре, ось тобі аркуш паперу, це офіційна, ось я його заповнював від руки. Офіційно треба написати, що ти хочеш. Добре, кажу. Але в мене одна проблема. Я коли приймав громадянство, а це сталося після цих подій, на які мені потрібні папери, я поміняв своє ім'я та прізвище. І я вже зашуганий Україною, я вам чесно кажу, туди їдеш, потім звідтіля їдеш і треба лікуватися. Я вже зашуганий Україною, вже думаю, так, в мене довідка по-вашому, а по-нашому документ, який підтверджує, яке в мене було до цього ім'я та прізвище, і яке в мене після цієї дати стало ім'я та прізвище в Сполучених Штатах Америки, в мене лежить, я знаю, де там, десь там на тумбочці біля шафи лежить воно, цей папер, на всякий випадок, якщо він мені знадобиться. І я вже починаю думати, чи вона мене зараз погоне кудись, принеси їй довідку і покажи, яке в тобі було до цього ім'я, яке в тобі було після цього. І я їй кажу, але номер соціального захисту залишився тим же, і дата народження, зрозуміло, залишилася той же. Вона каже, візьми мені просто тут, зверху напиши, яке в тебе було ім'я, по котрому ім'ю ти проходив по всім цим ділам, да? А знизу напиши, під яким ім'ям ти хочеш рекорди. Ну і зрозуміло, що треба показати документ, який встановлює вашу особу в Сполучених Штатах. І таким документом є водійські права. Ніяких внутрішніх так званих паспортів, де ставляться прописка,
чи ти там жонати, чи ти не жонати, чи що. Це все приватна інформація, яка захищена. І ніхто не повинен заглядати ваш паспорт і дивитися, де ви там мешкаєте, або хто у вас жінка, чи хто у вас діти. Зрозуміло? Цього немає. Просто немає. І якось вони без цього живуть, і якось вони без цього функціонують, і держава не згнила, не розвалилася, і нічого не сталося. Зрозуміло, да? І вона мені каже це зробити. Далі вона каже, будь ласка, там присядь, і я тебе позову. Я відходжу від цих віконець, ну як каса залізнична чи щось таке, але все зі скла, не таке, як там радянське. Да? Стоять дуже красиві колони, навколо колон зроблені дуже м'які такі крісла. Сідаю собі зручно, я відкрив месенджера, мені пише купа людей з України, мені пише купа людей з діаспори. Я встиг, може, на 5 якихось звернень відповісти, як чую, що вона вже мене гукає по моєму прізвищу. Я підходжу, вона каже, так, тобі ж треба ще сертифіковане, щоб вони були. Я кажу, да. Так, і ось вона каже, документи, тут їх пачка, тут їх декілька. Документи, $17, сертифікація $6, $23. $23, каже, є в тебе? Я кажу, ви готівкою берете? Вона каже, так. Да. Все є, я їй $25 дав, дві бумажки. Вона мені відрахувала решту і сказала, дала бумаги, всі печаткою. А печатку ви не бачите, знаєте чому? Тому що вона, ось може десь трошки бачити, да? Ось вона. Вона тиснена. Вона не мокра, там, чи як вас називають. Тиснена печатка, і вона каже, це не можна, бачиш, ти побачиш, що вони скріплені, це скріплення не можна руйнувати. Тут написано, що це 13 аркушів і засертифіковано. Тобто ти не можеш відділяти ці листочки. Зрозумів? Я кажу, я зрозумів, я це по пошті через декілька днів все одно буду висилати, мені все одно. Все. Це все зайняло, я кажу, якщо я відповів 5 людям, то ще добре. Я думаю, що я 5 людям не встиг відповісти. Це все зайняло буквально 15 хвилин. Я вийшов з приміщення, дістав свій ствол з бардачка автівки, поклав її назад в кобуру собі. На кобуру охоронці аж ніяк не реагували, бо вона пуста, а в державні установи зі зброєю заходити заборонено, це кожен знає, бо кожен, хто отримав зброю, проходив класи, в яких його навчали, як з нею поводитися. І все. І ці так звані ваші довідки, чи що це таке, що у вас би зайняло, я не знаю, скільки хождіння цього по мукам, це все зайняло 15 хвилин. Приїхав, через 15 хвилин поїхав. Все. The job is done. Все готово. Я хочу, щоб така була Україна. Я знаю, як зробити таку Україну. Саме так повинно бути для України. Саме так повинно бути для кожного українського громадянина. Саме так і ніяк по-іншому. Абсолютно ніяк по-іншому. Громадянин України повинен витрачати в державних установах абсолютно мінімальну кількість часу. Знаєте чому? Тому що так ліпше державі і всьому суспільству. Тому що цей українець, якщо він не 3 години там ходить, а 15 хвилин, то в нього є ще 2 години 45 хвилин на те, щоб витратити це на виховання своїх дітей, на оздоблення там, де він мешкає, да? На якусь громадську діяльність, на роботу, де він робить додаткову вартість і цим збагачує країну. А не те, що вони роблять зараз. Що вони роблять зараз? Ви є якась сирйова база Європи і всього світу. Ви продаєте ті безцінні речовини, які вам подарував Бог. Бо це від Бога вам ця земля і від Бога вам ці багатства природні. Ви їх продаєте, інші люди з цих як це називається, ресурсів роблять готовий продукт, наприклад, у вигляді американських тепловозів. І вам продають готовий продукт. Тобто ви віддаєте ресурси за безцінь. На ці гроші потім ви купляєте готовий продукт. Це шлях до зубожіння. Це шлях банкрутів. А ті, хто не банкрути, вони беруть, коли в них немає, вони навіть купляють як можна дешевше ресурси з інших країн, як це робить Японія, наприклад, да? Роблять гарний
кінцевий продукт і продають його вже в 5 раз, в 10 раз, в 150 раз дорожче, ніж ті ресурси, які вони, матеріали, які вони використовували для цього кінечного продукту. Так робить Південна Корея, як вона піднялася, так робить Японія, так робить Німеччина, так роблять Сполучені Штати. То ви хто? Ви на шляху до банкрутства? Або ви хочете теж збагачуватися саме тим, що ви робите готовий продукт. Бо саме цей готовий продукт дає добавлену вартість, і саме він робить країну могутньою. Не треба бути економістом, професором, щоб це розуміти. І я вам поясню, що відбувається. Якщо у вас ніхто не розвиває наукову базу, якщо у вас душать підприємства, якщо у вас рейдерські захоплення роблять приміщень, якщо у вас колишній цей більшовик, чи як він там називався, було 12 тисяч працівників, а зараз там 500 працівників, а решту приміщень вони ще дають другій компанії, яка все це ремонтує і в оренду просто здає, то ви на шляху до банкрутства. Це не та Україна, яку я бачу. Тому я не погоджуюсь з порохоботами. Тому я не погоджуюсь з цими, затурканими телятами, які мені розказують, що як Порошенко та його команда, як Яценюк та його команда зроблять Україну процвітаючу. Не зроблять. Не зроблять. Бо вони для цього не закладають навіть елементарної фундації. Далі. Я хочу зачитати, на жаль, російською мовою, бо не всі українці якби мають достатньо свідомості, щоб підтримувати традиції не просто серцем і душою, а також своїми вчинками. Як це зробив я, російськомовний американець українського походження, який перейшов на українську мову за півтора року, змусив себе вивчити її. І я, може, роблю помилки, може, в русізми якийсь, але це мій вчинок. І кожен, якщо зробить вчинок, то це армія, яка складається з одної людини, стане армією багатьох. Я так вважаю. Я нікому це не нав'язую. Це моя думка така. Так от, я хочу прочитати, на жаль, російською мовою. Людина досить, скажімо так, детально описала систему налогу, тобто оподаткування в Сполучених Штатах Америки. Людина явно іммігрант з штату Флорида. Я з другого штату, я з штату Аризона, який ще краще за Флориду, за умовами свого життя. Але дайте я вам це прочитаю, ці цифри скажу, і ви побачите, що в кінці вона прийшла саме до тих номерів, саме до тих цифр, які я пропоную українському суспільству як оподаткування. І також звертаю вашу увагу, що американська система оподаткування абсолютно відрізняється від європейської, яку я вважаю неправильною. І Україна не повинна йти в Європу. Україна повинна йти в Америку. Саме найкраще. Якщо ми вже збираємося з зусиллями і починаємо щось будувати, давайте будувати найкраще. Давайте брати приклад з найкращих, з найрезультативніших, а не з цієї європейської заплутаної бюрократії. Що пропонують там всі ці єврооптимісти, бо вони самі, вони просто кращого не знають і не бачили. І не розуміють. Для них усіх Америка – це Марс, це інша планета. Так от, давайте я вам зачитаю швиденько. Мені людина надіслала, за це я дякую. Для вас буде дуже зрозуміло, яке оподаткування, як люди живуть в Сполучених Штатах. Це штат Флорида, не саме багатий штат, до речі. І багато тут номерів, які я буду поправляти, вони в Аризоні навіть більш кращі для пересічного громадянина. Я повторюю, це життя в цифрах пересічних громадян Америки. Це там те саме життя, яке я пропоную заснувати, побудувати і захистити для кожного громадянина України. І якщо треба, значить якимись навіть засобами, які, може, не є самими цивілізованими. Але це треба зробити. Це колись зробив Піночет для Чилі, це зробив Ататюрк для Турції і багато інших діячів. Ми повинні це зробити, а не ходити і розказувати, як ми класно будемо все змінювати, коли над нами сміються олігархи і за допомогою своїх засобів масової інформації називають чорне білим і навпаки. Отже, давайте послухаємо. Налогообложення в США. Давайте розглянемо налоги простої американської сім'ї з середнім доходом. А середній доход американця составляє приблизно 40 тисяч доларів в год. Таким образом, муж і жена, які працюють, отримують около 80 тисяч доларів в год.
Стоимость дома, как правило, это 4 годовые зарплаты. То есть у них дом примерно за 320 тысяч долларов. Це для Флориды, одразу кажу, занадто дорого. Це вище середнього рівня будинок. В них середня ціна десь 250 тисяч доларів. Ну, залежить від району. Зарплата не платять 6% плюс 2,7% Social Security. Social Security – це цей номер соціального захисту, про який я казав. Social Security – це гарантована державна пенсія вам. Щоб її отримати, вам треба пропрацювати і сплачувати податки за законом Сполучених Штатів Америки 10 років. 10 років пропрацювали, вам гарантована ця пенсія. Вона невеличка. Вона на сьогоднішній день складає, може, $600 на місяць. Цього явно недостатньо, якщо вам треба сплачувати ще якусь там моргіч, іпотеку або ще якісь діла. Але, як я вам казав, це лише маленька частинка американської пенсії пересічного американського громадянина. Тому що більшу частину пенсії він отримує від того, що він все життя вкладав у ринок цінних паперів міжнародний. І він живе на відсотки звідтіля. І, як правило, ця, якщо він був розумний, не витрачав ці гроші і не чіпав їх, і вони там крутилися за час його життєвої діяльності, коли він виходить на пенсію, то цей відсоток складає 3/4 його пенсії, а 1/4 складає державна пенсія у розмірі, наприклад, $600 США. Тобто за 2400 на місяць, вийшовши на пенсію, маючи вже виплачений будинок та машину, всі діла, я думаю, можна досить достойно жити. І якщо треба, можна переїхати в Аризону, Флориду. Це штати, які полюбляють пенсіонери Сполучених Штатів Америки, тому що тут нижче кошторис життя. Тут дешевше бензин, дешевше продукти, дешевше податки, все дешевше. Зрозуміло, да? Так от. Муж і жена получають около 80 тисяч доларів в год. Зарплата вони платять 6 плюс 2,7%, тобто 8,7% Social Security і Medicare. Медична обов'язкова платіж. Якщо зарплата більше 90 тисяч в год, і коли дивляться на податки, не дивляться на податки окремої особи, дивляться на податки household. Тобто сім'ї. Ви як сім'я подаєте податки. І тут теж вона не сказала, якщо у вас четверо дітей, і ви заробляєте 80 тисяч доларів на рік, я вам гарантую, що ви після сплати податків ще їх всі назад отримуєте. Тому що вам треба отримувати не повнолітних дітей. Так працює американський закон. Зарплата – це все. Із 80 тисяч доларів – це 7200 доларів. 1% налог на недвіжимость, тобто 3200 доларів на год. Це вона вам штат Флорида каже. Цей самий податок в 10 разів менше в Аризоні. Якщо у них 1% на цей будинок буде 3200, то в Аризоні це буде $320 на рік. Це в 10 разів менше. Sales tax во Флориді, тобто це податок, коли ви щось купляєте. Він йде завжди, він окремий в Америці, це дуже незвично. Коли ви щось бачите за $400 в Європі, то ви заплатили $400 і отримали. Коли ви бачите за $400 щось в Америці, коли ви підете розраховуватися, вам ще нарахують 6% податку місцевого. Чому? Ці гроші моментально йдуть в місцевий бюджет. Навіть не чекаючи, коли там буде раз у квартал звітність або наприкінці року, ці гроші одразу потрапляють в місцевий бюджет. Ніякий Вашингтон, тобто ніякий Київ вони не йдуть. В кожній місцевості, тобто в кожному штаті свій податок. Наприклад, в Аризоні це 8%, в Флориді це 6%. В Неваді він нульовий, його немає. В штаті Делавер він нульовий, його немає. Зрозуміло, да? Sales tax во Флориді 6%. Во всіх штатах різні, во Флориді він 6%. Но він не платиться з подавляючого більшості продуктів. Фрукти, овочі, м'ясо, крупи і так далі. В штаті Пенсильванія навіть на багато що одежа теж ніякого такого податку немає. Різниця з НДС є все-таки значительна. НДС, як я розумію, це європейські ці ваші діла. Эта семья заплатит за год примерно $500.
Налогооблагаема сума на этом этапе 65 тысяч 100 долларов. Из этой суммы отнимаются выплаты по кредиту за дом, за школу, больницу, лекарства, образование и так далее. Обычно такая семья с двумя детьми и домом в ипотеке в реальной жизни не платит подоходный налог вообще, списывая все вышеуказанное. Зрозуміло, бо в Сполучених Штатах Америки податок ти платиш лише з того, що ти заробив. Якщо ти заробив, але тобі треба витратити це на життя, на базисні потреби, то це з налогу прибирають. В Україні цього не буває. Заплати, роздягнися, а далі твоя справа, щоб ти без одежі повинен голий по вулиці йти. Розумієте? Обична сім'я з двома дітьми вообще не платят подоходный налог. Но мы прикинем, что они таки платят подоходный налог. Итак, минус 13 тысяч кредит и минус 10 на остальное от налогооблагаемой суммы. Подоходный налог рассчитывается в зависимости от доходов. И 42 тысяч 100 долларов будет примерно 5 тысяч. Тобто, они зарабатывают 80 тысяч долларов. Вони списують те, що в них базисні витрати на життя, бо без цього не можна жити. В них з 80 тисяч доларів оподаткування, сума оподаткування, вона перетворяється вже в 42 тисячі 100 доларів сума оподаткування. І з цієї суми це буде приблизно 5 тисяч доларів податку. Тобто сім'я, і так наша сім'я по налогам платить. 7200 зарплати, 3200 налог на недвіжимость, 500 доларів sales tax і 5000 подоходний налог. 15 900 доларів налога з 80-тисячного доходу. Обычно це составляє від 15 до 20% в сім'ї з доходом до 120 тисяч в год. Но никак не 50%. Це саме те, що я вам кажу. Що коли ви заробляєте гроші. І фактично, і це система більш жорстока, ніж те, що пропоную я. Я пропоную 12% унітарного податку, який йде в Київ, і від 4 до 8, в нашому прикладі це було для штату Флорида 6%, податку місцевий. З того, що ти заробив. Все. Крапка. Коли ви віддасте лише п'яту частину того, що ви заробили, ви будете це робити чесно. Ви будете це робити відкрито. Ви будете зацікавлені, щоб вас по 10 разів не перевіряли. І якщо щось знайдуть, то заарештовують, одночасно заарештовують усе ваше майно, заморожують всі ваші акаунти, рахунки в банках і все таке інше. Вам ці проблеми не треба, тому що ви займаєтесь справою. Тому що у вас або ви чесний робітник якогось підприємства, вам нема що ховати, у вас все там взагалі офіційно, да, відкрито. Або навіть якщо ви бізнесмен, вам не треба, щоб вас взяли і заарештували на місяць, на два всі ці діла, поки це хтось розслідує. Зрозуміло? Ви не можете собі дозволити, щоб вам бізнес зупинився на місяць, на два чи скільки там. Бо у вас іде прибуток, ви працюєте, ви розвиваєтесь, ви будете зацікавлені в тому, щоб все показати чисто, щоб все було безготівково, щоб все було офіційно і щоб все працювало. От таку Україну я бачу. За таку Україну я роблю те, що я роблю. Люди, які стають президентами України, Петро Олексійович Порошенко, які своїм працівникам адміністрації президента, за даними розвідки американської, це знає кожен політик в Вашингтоні. Я це почув в Russell Senate Building, в сенатському будинку в Вашингтоні, в столиці світу. Від американських політиків я почув, вони мені сказали, вони до мене, до мого свідомості довели, що президент України роздає зарплату своїй президентській адміністрації, людям, які офіційно на цих посадах знаходяться, у конвертах. Чорним налом. Ці люди хочуть таку Україну? Ці люди хочуть, щоб ви сплачували поменше податків, щоб у вас залишалося більше грошей, які ж ви все одно, ви ж їх в банку не будете солити, ви ж будете їх іти, витрачати. І це буде розвивати інфраструктуру, це буде розвивати всі бізнеси навколо вас. Це буде, а ті бізнеси до вас прийдуть це витратити. І все таке інше. Розумієте?
Ці люди в цьому зацікавлені, якщо вони своїм роздають зарплату в конвертах, щоб ті не платили податки, не сплачували податки. Бо це єдине, для чого треба конверти. Це робиться для того, спитайте будь-кого, будь-якого журналіста, будь-якого телеканалу. Просто одне питання спитайте. Скільки в тебе офіційна зарплата? Бо решту вони отримують в конвертах. Подивіться на їх офіційну зарплату і скажіть, чи можуть вони за цю зарплату, за ці 3200 гривень, в Києві жити в центрі міста і кожного дня їздити на свій телеканал. Розумієте? Ось яку Україну вони хочуть зберегти. Ось яку Україну дібіли, які воювали на фронті і повертаються, і починають казати, який гарний президент, або казки, що ми спочатку переможемо російських загарбників, а вже після того розберемося. Ніколи вони не розберуться. Ніколи. Бо вони російських загарбників перемогти не зможуть. Бо їм не треба сучасна, могутня Україна. За гаслами так, насправді ні. Їм це не потрібно. Вони ніколи до цього не доведуть. Цього ніколи не буде. Тому вони розганяють будь-який протест. Тому вони виставляють їх маргіналами. Вони хочуть зберегти Візантійщину. Вони хочуть зберегти цей феодальний устрій, де 6-7 олігархів мають приватні клуби приватних інтересів, приватизували всі державні установи, приватизували всі силові структури України. Їх війна за незалежність, знаєте, в чому полягає? В тому, щоб вони могли грабувати цю багату країну і це працездатне населення без участі російських партнерів. Це не є патріотизм, це є псевдопатріотизм. Розуміло? Це є псевдопатріотизм. Тому що патріотизм і націоналізм справжній український – це однакові шанси для всіх. Це однакові закони для всіх. Це один за одного тримаються, один одному допомагає, один одного біль цю відчуває в своєму серці. Це є український патріотизм, це є український націоналізм. Все інше – це маячня і імітація. Все інше – це я воюю за мою трьохкімнатну квартиру, яку мій батько-офіцер від радянського уряду на халяву отримав. Все. Це не є патріотизм. Це є наших б'ють. На наше село, там з іншого села прийшли. Зрозуміло? Це не є справжній патріотизм. І це Україну, яку вони намагаються зберегти. І це Україна, в якій вони намагаються жити. В них не вистачає розуму. Будь-кого з цих беркутовців, поліції особливого призначення, в них не вистачає розуму. Беркутовець, я звертаюсь до тебе. Поліцейський першого київського полку спеціального призначення. Я звертаюсь до тебе. Дивись, ти йдеш, в тебе сила, в тебе ресурси, в тебе повноваження, в тебе є посвідчення, з тебе зідрали все, щоб тебе ніхто не вичислив, яке в тебе прізвище, яке в тебе ім'я, де ти мешкаєш. Хоча це все, знаєте, досить можна легко все це з'ясувати. Дивись, ти йдеш і виконуєш накази. Ти йдеш і б'єш цих людей. Я розумію, тобі сказали це маргінали, да? Ти їх ненавидиш. В країні був спокій та порядок, а вони пішли на Майдан в 14-13 роках. Да? Вони, ти вважаєш, зробили так, що була війна. Вони винні в тому, що Крим втрачений. Все. Я знаю все, що ви думаєте. Я знаю всю вашу ідеологію так звану. Але я хочу тебе запитати лише одне питання. Лише один момент. І не треба мені відповідати, ти мені не відповідаєш, хоча я сплачую твою зарплату. Добре, нехай буде так. Відповідь сам собі. Сам собі, коли ти сядеш в своїй мусорській общазі, коли в тебе буде хвилинка відпочинку, подумай над моїми словами і скажи мені, якщо під час цих заворушень, якщо під час цього спротиву тобі переб'ють і зламають ногу, руку або що. Скажи мені, клініка МВС сучасна? Вона тебе поремонтує, щоб ти повністю став назад, як ти повинен бути? Як ти вважаєш? Це перше питання. Друге питання. Будемо виходити з найгіршого. Ти став інвалідом на решту свого життя. Як ти думаєш, твоє життя складеться?
Як ти думаєш, як ця держава про тебе тепер попіклується за те, що ти йшов і віддав свою відданість цим людям, цим командирам підрозділу свого, да? Тим людям, які їм по телефону дзвонять і кажуть, що їм завтра зробити, кого треба розігнати, а кого треба упакувати. Ти ж знаєш, що це відбувається саме так. Як ти вважаєш, коли ти з цих лав, бо ти зараз молодий, здоровий і сильний, в тебе двохметровий зріст, да? Ви накачали м'язи, ви там займаєтесь на спортмайданчику постійно. Ми це все моніторимо. Розумієш, ти зараз непереможний. Lord of War. У тебе все є. Повноваження, екіпіровка, сила, молодість, здоров'я. Але якщо тебе позбавити цього, якщо ти станеш інвалідом, як ти думаєш, як ти будеш жити? Чи не хочеш ти поспілкуватися з ветеранами МВС України, які зараз на пенсії? Чи не хочеш ти їх спитати, по скільки місяців їм затримують пенсію? Чи не хочеш ти подивитися, в яких умовах вони живуть зараз? Колись вони були на вершині Олімпу, колись вони були, і боявся кожний. В них була влада на вулиці, влада в райвідділках, да? Майже абсолютно. Але це все, всі ці дитячі діла, вони проходять. Беркутовець. Співпрацівник Міністерства внутрішніх справ. Я вже мовчу про ту Нацгвардію. Подумай про це. Чи хочеш ти в такій Україні мешкати, коли, якщо тобі зламають руку, ногу, і воно не зростеться, як воно повинно зростися, і тебе спишуть по здоров'ю, да? Підеш в запас, відставку, що там у вас є, да? Чи ти подумав, зараз тобі платять 11 тисяч гривень. Як ти думаєш, скільки ти будеш отримувати, коли ти по інвалідності, не дай Боже, да? Я тобі не бажаю зла, ти підеш, і ти вже не можеш бути в цих лавах. Яке до тебе буде відношення? Знаєш, яке? Я тобі скажу. Свиняче. Свиняче. Бо ти стоїш на варті свиноцтва. І відношення до тебе буде свиняче. І коли в тебе здоров'я та молодість пройдуть, в тебе буде жахлива старість. Тобі не буде навіть що розказати своїм дітям, як це є розказати ветерану війни. Він хоч може розказати, як він пішов і два танки підбив. І як його потім в Києві лупцювали, бо він продовжував свою боротьбу. Що ти розкажеш своїм дітям та онукам? Як ти людей бив на вулицях Києва? Незахищених, неозброєних? Ні. Ти будеш мовчати в тряпочку, бо тобі нема чим похвалитися. І тобі не буде що розказати. І ти будеш в злиднях сидіти. В цих общах, в цих обшарпаних якихось там кімнатах. Я це все бачив. Як ви живете? Що вам ця держава дає? Вона вам нічого не дає. Вона вас використовує як презервативи. А потім, як використані презервативи, викидує на узбіччя дороги. І лише тоді ви зрозумієте, що може ви робили щось не так. Що може ви служили не тому Богові. Що може треба нам побудувати суспільство, в котрому спецпризначенці поліції будуть займатися своєю справою. Вони будуть справжні професіонали. Вони будуть заробляти на старт. На старт. Боєць СВАТу Special Weapons and Tactics в штаті Аризона на старт отримує 80 тисяч доларів зарплатні на рік. На старт. Як правило, він ветеран Збройних сил. Або навіть ветеран поліції, який дуже добре знається і які тренуються, вони цілий день займаються тренуванням, снайперська стрільба, спеціальні заходи, як вірватися в будинок, як вийти, як захистити громадян. І коли вони виїжджають на своє завдання, нарешті, коли якийсь маньяк десь з'являється, а не протестувальники мирні, які не є маньяками, то цих людей поважає суспільство, ці люди поважають самі себе. Таку Україну я хочу. Я хочу, щоб у вас було таке життя. Я хочу вилікувати вашу хворобу, ваші душі. Бо з вас зробили поліцая в Варшавському гетто, який своїх власних били. Єврейські поліцаї в Варшавському гетто били та заганяли в автівки, які потім везли на залізничний вокзал в Аушвіц, в табір знищення євреїв і інших національностей, своїх власних співвітчизників. Коли Варшавське гетто було зачищено, останнім потягом повезли цих єврейських поліцейських. Їх теж всіх знищили і спалили. От і все. Вчіть історію. Прислухайтеся до здорового глузду.
спецпризначені Сполучених Штатів Америки на пенсії дуже добре почуваються. В них пенсія настільки рано, що вони ще встигають ще десь попрацювати. В них вже там не пенсія, не зрозуміло що. Вони не знають, куди витрачати гроші. Мій добрий знайомий, батько моєї колишньої girlfriend, він поліцейський в штаті Нью-Мексико. Він ветеран. Ветеран вже, він вже працює 18 років в поліції. Він, окрім своїх патрульних обов'язків, він також входить в бам-сквад. Тобто, якщо десь вибухівка чи ще щось, він їздить на тренування в Альбукерке для цього. Він на місці, якщо треба, то він голова цього бам-сквад. В нього 5 автівок, двоповерховий будинок, який він побудував на замовлення, замовив, йому побудували. В нього спортивний супербайк, в нього все, що завгодно. На полювання він живе на півдні Сполучених Штатів, і від міста Лас-Крузес, де він мешкає, до кордону з Мексикою, ну десь, не знаю, 50 кілометрів може набереться. Він на полювання їздить на Аляску. На Алясці вони беруть приватний літак в 3-4 друзі і їздять, полюють на грізлі, полюють на всіх цих, на все це, на велику дичину, чи як правильно сказати. Так він проводить свою відпустку. Або, якщо сім'я вже починає йому казати, слухай, давай поїдемо кудись, задовбав ти своє мисливство, то вони беруть круїз по Карибському, наприклад, басейну, да, і відпочивають на суперлайнери. Так живе. Він навіть не такий якийсь там особливий спецпризначеність. Він лише депутат шерифа в графстві Дона Аня, штату Нью-Мексико. От таку Україну я хочу. Я хочу, щоб були такі силовики. Тоді ці силовики, якщо вони забезпечені і в них збалансоване життя нормально, ці люди, в них зовсім інший рівень жорстокості до власних громадян. Вони по-іншому відносяться до власних громадян. Вони роблять свою справу професійно. І за це їм вдячне суспільство, в них є самоповага. І коли він вийде на пенсію, він буде забезпеченою людиною. Йому не треба ні про що думати. А ви, за того, що ви захищаєте неправильний, свинячий лад, ви будете страждати. І тому я до вас, поліцейські і офіцери Нацгвардії, звертаюся. Вас перетворили в приватну лавочку. Вас використовують. У вас вже незрозуміла жорстокість. У вас вже психіка порушена. У вас вже є наслідки моральної обробки, що вони з вами роблять. У вас вже порушена психіка. І я знаю, що багато навіть з Беркуту стояли на Майдані і думали, що вони захищають закон і порядок. Вас обробили, вас використовували і вас викинули, коли стало потрібно. Подумайте про мої слова. Подумайте, яку державу ви захищаєте і як ця держава просто навчиться поставити себе на місце тих, кому повезло менше, ніж вам. Спробуйте поставити себе на місце інваліда МВС. Знайдіть таких, поспілкуйтеся і перевірте, як вони живуть, в яких умовах, як держава віддячила їм за їхню службу, за їхню самопожертву. І тоді, може, ви подумаєте, що ця система не є правильною і треба підтримувати людей або хоча б не заважати людям, які хочуть побудувати систему соціальних, сучасних відносин, коли ви робите поважну справу, коли вас за це поважають. Дякую за увагу. Багато роботи. Зараз ми робимо формування центрів. Ще раз повторюю, закордонна частина Української повстанської армії беруть на себе відповідальність за формування політичної та силової структури, яка почне активний спротив цьому беззаконню, яка буде, якщо треба, то силовими методами повертати держслужбовців, виключно держслужбовців України, а також їх найманців, наприклад, у вигляді тетушок, у правове поле, які будуть силою змушувати їх повертатися до законності і порядку, який вони повинні, якби за котрим вони повинні слідкувати, чого вони не роблять. Тому ще раз повторюю, закликаю усіх адекватних людей в Україні, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть, будемо щось придумувати,
буде конспірація, будуть навчання, буде все справжня методична робота по розбудуванню могутньої організації, яка може протистояти цій машині, яка, як це не сумно, за ваші гроші побудована і направлена проти вас. Ви утримуєте цю машину і нічого з цим поробити не можна, бо вони закрилися законами, вони закрилися кишеньковими державними установами, які державними більш не є, в них є лише символіка, а завдання вони виконують ті, хто замовляє шоу, скажімо так. Ви все це розумієте. Тому ви у вигляді заручників зараз, і ви змушені утримувати їх за свій кошт, і при цьому ще щось придумувати, як їх зруйнувати, і побудувати щось таке, що ви будете спонсорувати, але воно буде працювати на вас. Я закликаю діаспору, ви, діаспоряни, всі себе дуже добре почуваєте, ми всі фінансово нормально себе почуваємо по відношенню до наших співвітчизників, які залишилися в Україні. Нам потрібно зібрати достатні ресурси, щоб ми могли протистояти будь-якому олігарху, а вони мільярдери. Тобто проміркуйте за це. Зрозуміло, що кожен долар, який ми зберемо, ми будемо намагатися перерівняти 100 доларам, які є в них. Чому? Тому що в нас є ідея і вбиваючі серця. А ці люди, вони просто тупі найманці. Тупий найманець за 100 доларів може бути робити те, що ми можемо зробити за долар. Тобто не треба там підраховувати кожну копійку і думати, ні, ми ніяк мільярд не зберемо, щоб протистояти там якомусь Ахметову чи ще комусь. Ні. Ми можемо це використовувати навіть відносно обмеженими ресурсами, ми можемо дуже багато чого зробити. Але для цього треба організація, для цього треба політична єдність, що є силою будь-якої організації, для цього треба дисципліна, для цього треба стати перед дзеркалом, подивитися на себе і зрозуміти наші недоліки, зрозуміти, що волання про те, як все погано, ні до чого не доведе. І треба позбавлятися цієї звички, треба зціпити зуби і працювати, а не цим язиком туди-сюди і тільки розмовляти, як все погано, ой, які вони там погані, ой, які вони там над нами знову знущаються. Вони знущалися, знущаються і будуть далі знущатися, якщо ви будете лише про це розмовляти. Одна дія коштує тисячі слів. Що не зрозуміло? Діаспора, будь ласка, збираємося, організовуємося, об'єднуємося і допомагаємо нашим співвітчизникам здолати цю темряву. Якщо не ми, це більш ніхто не зробить. Українці повністю задурені. Українці 80% вже на колінах стоїть і тільки молиться, щоб не було гірше. Українці знедолені, українці зубожіння повне фінансове. Багато людей порохоботами зробили без зарплати, тобто заставили повірити в те, що є повною маячнею. Ні, а ті американці не допоможуть, вони лише моніторять, як завжди. Ніхто не допоможе. І є агресор конкретний, який тільки і чекає, коли нарешті ці ідіоти, ці олігархи доведуть країну до такого стану, що коли вони можуть просто вільно фактично зайти і встановити свої триколори. Якщо хтось думає, що буде інакше, то ви дуже сильно помиляєтеся і ви дуже погано вивчали історію світу. Я рекомендую цим людям іти і вивчати, до чого приводить, коли держава не мобілізує свої ресурси і не починає розвивати свій потенціал під час війни, а просто очікує, чим це все закінчиться. Така держава потім втрачає свою державність. Це аксіома. Це було на протязі всієї історії людства. І це станеться, якщо ми не будемо нічого робити. Тому, будь ласка, Україна, яку я бачу, це Україна, де люди можуть захистити своє життя і здоров'я, якщо вони адекватні. Це люди, де державні установи працюють на них. Це люди, які не півдня, щоб отримати якусь довідку, проводять, а 15 хвилин. Це люди, які, якщо вони заробили 1000 гривень, то вони віддадуть в податки 200, а 800 гривень у них залишається в кишені абсолютно легально, не треба нічого ховати, не треба ніяких конвертиків. І якщо воно все легально, то тоді в бюджету є кошти, щоб потурбуватися про Збройні Сили, про науковий потенціал країни,
про стареньких людей, про дітей, яким теж потрібна допомога. Це наша самоповага, це наш історичний шанс, це наш обов'язок. Ми живемо лише один раз, ми всі помремо. Що ми після себе залишимо? Ми після себе залишимо звання людей, які дивилися, як грабують Україну і нічого не зробили? Або людей, які просто кинули там якийсь там один раз кошти на якісь шкарпетки і повернулися і далі продовжують насолоджуватися тим, що вам подарували Сполучені Штати, що вам подарували Німеччина, Австрія, Франція, Італія, всі розвинуті країни. А вони вам подарували шанс. Вони вам просто подарували захист ваших прав людини і шанс для того, щоб хто працює, той отримує результат. Розумієте? Совість і розуміння, свідомість – це не пусті слова. І не шукайте виправдань. Не шукайте, не кажіть, навколо мене ніхто нічого не розуміє. Навколо мене всім стало байдуже. Навколо мене одні порохоботи. Не шукайте виправдань для себе. Робіть самі. Армія одного може зробити дуже багато. Якщо ця кожна армія одного об'єднається, то це вже будуть справжні збройні сили. І це буде могутня організація. Будь ласка, почуйте мене. Давайте щось будемо робити. Наших людей вбивають медициною, наших людей вбивають родовими будинками, наших людей вбивають, коли вони старенькі і вже ніяк не можуть утриматися на поверхні, вони тонуть в цьому океані лайна. Наших людей вбивають на фронті, найкращих представників українського генофонду знищують. Наших людей кидають в буцегарні, геї на кшталт Матіоса, якийсь слизняк, який будь-якому суспільстві вже давно сидів би в в'язниці і ніколи б не виконував ніяких державних функцій, бо це є слизняк, це є людина без совісті, без честі. Таких людей в нормальних країнах, вони, їх немає у влади, вони усуваються від влади. І все таке інше. Давайте, будемо вирішувати і будемо щось робити. І так, ви бачите цю карту? На ці карти зараз сітка координат з кодами тих, які коди будуть надаватися людям, які будуть займатися спротивом. Це карта миру, це карта світу. Ми є глобальною силою. Ми є глобальною силою. Ми це можемо зробити. Дякую за увагу.